Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! По вашей просьбе мы подготовили и еще один агрогороскоп на декабрь месяц уже. И он касается одной и той же темы, которая волнует многих в последние дни. Это посадка озимых чеснока и лука. Итак, декабрь месяц 2023 года, киевское время. Первый период очень хороший, он длительный. Это у нас период, испытанный нами уже несколько лет. Это Лев, бывающая Луна, именно третья фаза. Третья или четвертая фаза для Льва уникальное время, прекрасный получается чеснок. Ну, может быть, на процентов 20 меньше урожайность, меньше, чем в Козероге, в Тельце, но зато очень хорошо хранится урожай. Здесь для хранения хороши энергии Солнца с 11 по 12 градус Тельца, третья фаза. И очень хороший день, мне очень он понравился, это 2 декабря. Все 24 часа здесь будут работать еще энергии созвездия Пушья. Пушья – это очень хороший период для закладки именно фундамента и для начала любого успешного дела. Особенно это касается для посевов и посадок. Поэтому посадок тех растений или посева тех растений, которым покровительствует в данном случае у нас Лев. Мы сочетаем вот эти энергии. Пушья будут работать до 15-22, желательно до этого времени, 2 декабря, посадить чеснок и лук. Кстати, лук высаживается в декабре и еще лучше всего получается, чем в ноябре. Так что это хорошая подсказка. Идем дальше. 3 декабря, здесь энергия Льва, Солнце прекрасно, все 24 часа, но уже работает энергия Ашлеши. Что мы можем взять у созвездия Ашлеши? Это очень важно, брать благоприятные энергии у созвездий. И у Ашлеши есть такие энергии. Созвездие Ашлеша имеет отношение непосредственно к кундалини Шакти, которая кодирует всю нашу жизнь, все события наших предыдущих жизней. Что такое кундалини Шакти? А кундалини Шакти является нашей матерью и нашей индивидуальной программой, с которой мы пришли на Землю. И эта индивидуальная программа есть у каждого растения. Поэтому будьте внимательны. Кстати, будьте внимательны к своим мыслям, к своим словам, потому что ваши мысли и слова будут очень влиять на урожай. Только позитив. Только гармоничная, позитивная программа для получения богатого урожая чеснока и лука. И у вас получится все нормально. Все не просто нормально, а действительно будет хороший урожай. Так что используем энергии созвездий. Они великолепны здесь. И всегда, не только в этот период, всегда, когда вы собираетесь что-то делать, и высаживать, и получать урожай, закладывать фундамент урожая, всегда должен быть внутри мир. В сердце должна быть гармония и мир, и позитивные мысли, позитивные программы. Тогда у вас все будет хорошо. Ну и, естественно, мы используем обязательно еще энергии космических наших помощников. Это наши космические помощники, планеты Солнечной системы, звезды, ну и знаки зодиака очень важны, потому что от них зависит именно, как будет вести себя растение. Итак, мы рассмотрели с вами один период, еще один у нас период. Я планирую на 15 декабря свои посадки лука и части чеснока. Это у нас будет Козерог, растущая Луна. Не бойтесь, 15-го заканчивается время Гекаты. И время Гекаты заканчивается в 1:32 ночи. А мы можем уже после 7 часов утра и до 17:30 заниматься посадкой лука и чеснока. И Солнце здесь в 24 градусе Стрельца. Великолепные энергии, сочетание очень хорошее. И созвездие Уттара Ашадха очень хорошее тоже для закладки урожая, для закладки фундамента урожая. Просто великолепные. Поэтому нужно использовать вот эти энергии
И вы всегда спрашиваете, когда я собираюсь. Да, я собираюсь часть в ноябре и часть в декабре. Почему в декабре? Вы увидите в ближайшие дни будет выпуск о погоде на зиму. И вы поймете, почему я приняла такое решение. Ну что ж, мы завершаем это видео. Мы вашу просьбу выполнили. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Я вам сейчас все буквально, весь агрогороскоп на декабрь месяц показываю, чтобы вы могли еще раз себе сделать скрин, записать и иметь теперь полную картину, всю картину 3 месяцев, которые вам нужны для того, чтобы запланировать посадку озимых лука и чеснока. Всего вам доброго, благодатной погоды и до новых встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Ваше прохання ми виконуємо і підготували сьогодні окремий агрогороскоп посадки озимих часнику та цибулі в грудні 2023 року. Час київський. У вас вже є агрогороскопи на жовтень, на листопад, вчора у нас було, а сьогодні у нас грудень. І ви тепер зможете скласти повну картинку, коли що можна робити, щоб отримати найкращий результат. Отож, давайте розглянемо періоди, які ми можемо використати. І я вам обов'язково відповім, який період буду я вибирати для того, щоб посадити свої озимі часник та цибулю. Перший період у нас лев, спадаючий місяць. Це будуть дні спадаючого місяця в знаці лев, і це 3-я фаза. Супер! Дуже багато у нас вже прикладів і дослідів ми проводили, висаджували, отримали гарний врожай. Сонце буде з 11 по 12 градус Стрільця, і дуже багату енергію будуть нам ще допомагати, давати сузір'я. Зірки, які в цей час будуть нам посилати свою енергію. Місяць буде спочатку в одному сузір'ї і потім в другому. Давайте розглянемо ці дні і будемо точно знати, що ми повинні робити та коли спланувати. 2 грудня всі 24 години можна використовувати, але особливо зранку і до 15 години 22 хвилин тут буде працювати енергія Пуш'ї. Сузір'я Пуш'я – це одне з найкращих сузір'їв, яке дає велику енергію для того, щоб закласти гарний фундамент, а потім отримати дуже, як ми, городники, стараємося закласти фундамент, а потім отримати гарний врожай. Отож, це для будь-якої справи, доброї справи, дуже гарний період Пуш'я. Отож, 2 грудня можна використати. Після 15 години 22 хвилин починається праця ще інших зірок. Тут вже будуть працювати зірки сузір'я Ашлеша. Місяць в Ашлеші дуже цікава енергія. По-різному до цього сузір'я відносяться, а ми зараз з вами розберемось, чому ми можемо використати цей час. Це буде у нас 3 грудня, всі 24 години. Так от, що таке за сузір'я Ашлеша? Ашлеша має відношення до кундаліні Шакті, яка кодує все наше життя, кодує всі події минулих життів. Що таке кундаліні Шакті? А кундаліні Шакті є нашою духовною, тою першою мамою і нашою індивідуальною програмою. Тому будьте уважні 3 грудня, 2 грудня після 15-22 і 3 грудня будьте уважні до своїх думок та до слів. Тільки позитивна, гармонічна програма для отримання багатого врожаю часнику та цибулі допоможе вам дійсно отримати гарний результат і закласти гарний фундамент. При будь-яких сузір'ях, у будь-якому знаці, при будь-якій планеті, будь ласка, ви працюєте з живою сутністю. Це Земля, вона жива. Так як і ми, до речі, а ми і являємося частиною Землі. Будьте уважні до рослин, це теж живі сутності. І поважаємо один одного. І, будь ласка, перед посадкою, під час посадки та після, будь ласка, будьте добрі, позитивні, гармонійні. Ніяких недобрих слів, тим більше матів, не використовуйте.
тільки позитивні, гармонійні слова для того, щоб було гарне творіння. Творимо з вами позитив. Ми розглянули перший період, він досить великий. У нас є ще один період, і саме цей період ми вибираємо для себе. І використаємо також для посадки озимих чеснику та цибулі. Це буде у нас зростаючий місяць в знаці Козиріг. Ви скажете, як це так, зростаючий місяць, і ми будемо садити. Так, це зразу же після Гекати. Дивіться, 15-го буде Геката до 1 години 32 хвилини ночі. А ми після 7 години, коли вже будуть працювати енергії Козирогу, починаємо посадку. І до 17:30 там далі будуть енергії місяця без курсу. Що ми тут можемо використати? Використовуємо енергії стихії Землі, коріння, Козиріг. Сонце в 24 градусі Стрільця. Гарний період. І використаємо обов'язково ще дуже важливий період. Це період Утара Ашатха. Це сузір'я таке, яке дає дуже гарну енергію для того, щоб закласти гарний фундамент для багатого врожаю сільськогосподарських культур, для гарного початку, який дасть потім позитивний, багатий результат. Отож, як бачите, у нас всі енергії працюють також 15 грудня, з 7 години до 17:30 дуже гарний період для того, щоб посадити часник та цибулю. Ось такий у нас весь, я зараз вам покажу, весь агрогороскоп на грудень місяць 2023 року. Як бачите, небагато, невеликі періоди, але вони є, і ми можемо їх використати для того, щоб виростити багатий врожай чеснику та цибулі, озимих чеснику та цибулі. Відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. Бажаємо вам гарної погоди, успіхів в посадці, завчасно готуйте все і потім у вас все дуже гарно та добре вийде при посадці. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.